Дивіться, взагалі, якщо апелювати до пана Зайця, то багато країн з нині успішних, таких як Німеччина, такі як Ізраїль, там, до речі, ключові рішення, в тому числі в зовнішній політиці, приймає прем'єр-міністр або канцлер, якщо говорити про Німеччину. І, до речі, в аналізі ключових країн, які є економічно успішними, то також парламентські форми правління економічно характерні для більш економічно успішних країн. Тому говорити, що неможливо покласти там ці повноваження на прем'єр-міністра, можливо, і принаймні тоді буде його глибока відповідальність. Тому що зараз, припустимо, якщо подивитися на Кабмін і питання тарифів, це відповідальність Гройсмана чи БПП, які, по суті, його тоді неформально делегували, да? Чи це питання до профільного міністерства і НКРЕКП, да? Тобто людям до кінця не зрозуміло, і тому вони формулюють цей запит до президента, да? Який насправді може впливати на ці процеси через антимонопольний комітет, через те, що він є гарантом Конституції, але це вже такі більш елегантні форми впливу, які, знову ж таки, теж доступні. Елегантні форми впливу. Для них потрібно розумітися добре в державному управлінні і мати дійсно вагу. Але в нинішній ситуації у парламенту і так є досить багато повноважень. Да? Питання в алгоритмі їх запровадження. Тому що чи має права опозиція, припустимо, да? Ми бачимо, що малі фракції, да, які, до речі, досить конструктивно працюють, да, є багато, Самопоміч, досить продуктивна фракція, да, Батьківщина мала продуктивна фракція, навіть Відродження, знову ж таки мала там фракція, але яка має певний вплив, і, до речі, кулуарно Відродження і має досить вагомий вплив. Вони ж не мають своїх представників в комітетах, да, голів, вони не мають своїх представників в Кабінеті міністрів. І говорити про те, що вони якось можуть контролювати владу при цьому, да, і бути системою противаг, не варто. От пам'ятаєте, це тіньовий Кабінет міністрів, знову ж таки, у нас був створений, і він там до кінця не запрацював як механізм альтернативної точки зору. Тому, знову ж таки, спочатку потрібно або зайнятися комплексною реформою парламенту, да, і в тому числі продумати оці права опозиції, продумати це паралельно з виборчою реформою, безумовно, тому що аби запустити оці якісно новий алгоритм мислення, зараз для 6% необхідно 1 мільйон 140 тисяч виборців, аби підтримали політичну партію, якщо брати явку як на президентські вибори. А так, припустимо, якщо знизити до 3%, то відповідно в половину менше, тобто 550 тисяч виборців. І це потрібно продумувати комплексно, тому що немає одного царя, чи немає, відповідно, там всіх відповідальних депутатів. Питання в нюансах процедури. Якщо депутати спільно там з командою Зеленського чи з командою будь-кого іншого, хто має вплив, продумають якраз оці алгоритми зміни, да, зміни призначення прокурора, щоб він не тис на бізнес, зміни призначення голови антимонопольного комітету, щоб він тис на бізнес, який має монополії, да, а не уходив. Хтось не тиснув, хтось тиснув. Щоб виконували